Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «У полі зору» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні у полі зору насильство у сім'ї. Що таке насильство? Що ми розглядаємо насильством? І наскільки ми спільно власними зусиллями можемо вирішити такий ганебний прояв у нашому суспільстві, як насильство, яке часом буває абсолютно поряд з нами, через стіну, в сусідній хаті, але часом ми навіть не знаємо, як діяти в тій чи іншій ситуації, втручатися чи не втручатися, спілкуватися, не спілкуватися, і якою є роль закону України у вирішенні цієї проблеми. І сьогодні у нас у гостях керівник Головного територіального управління юстиції у Львівській області Іванна Смачило. Вітаю. Отже, чому у полі зору юстиції насильство у сім'ї? Я думаю, що це питання не виникло сьогодні, не виникло вчора, а в нашому суспільстві це питання дуже актуально багато років. Воно було актуально і раніше, але це дуже добре, що держава звернула на це увагу, і дуже добре, що саме Міністерство юстиції стало одним із ініціаторів введення нових норм в законодавство, яке би захищало від домашнього насильства. В нас є ряд традицій. Не дуже добрих. І не зовсім традицій, але якихось, можливо, таких речей, до яких звиклися люди. Є речі ганебні по відношенню дружини, чоловіка, по відношенню до дітей, які в деяких суспільних групах вважаються за норму. Це є недобре. Є інший стан речей, і він, напевно, ще з радянських часів, коли соромно говорити про такі проблеми, які виникають в сім'ях. Коли є образи, я не говорю про фізичне насильство, де є психологічне насильство, на яке не зважають ні члени сім'ї, ні родичі, ні сусіди. І з цим психологічним насильством ростуть діти, виховуються, хтось із цих дітей потім робить опір і веде себе зовсім навпаки. А для багатьох це стає нормальним шаблоном їхнього дорослого життя. Ви маєте на увазі оцю звиклу тезу, що якщо б'є, то значить любить, так часом кажуть. Ви знаєте, ну якщо вона з'явилась, так, і ми всі про неї знаємо, ну тобто вона точно вже існує не один рік. Це таке виправдання, напевно, того, що нічого з цим не можна зробити. Тому, напевно, воно нехай буде в сім'ї, а ось сусіда ще гірше, там в подружки ще гірше, значить, в принципі, не все так погано. А насправді погано. Найперше, що мене особисто по-людськи гнітить, що в цій ненормальній нормальності змушені виховуватись і рости діти, і які потім беруть цей приклад. І для яких є нормою, наприклад, для дівчинки, яка росте в сім'ї, де є нормою там підняти руку на дружину чи обізвати її якимись матюкливими образливими словами, вважається ну нічим таким необразливим. А і потім та ж дівчинка, вона сприймає по відношенню до себе в дорослому житті поведінку її чоловіка як норму. Це не є добре. Ось і я тішуся, що сьогодні держава піднімає це питання. Я ще раз наголошую, не тому, що воно сьогодні актуальне, воно актуальне було завжди. І, можливо, збільшення тих засобів захисту дасть можливість не боятися і говорити про це. Ми розуміємо проблематику, що, наприклад, можливо, ну, в основному жінки, які би хотіли звернутися за захистом від насильства домашнього, вони не знають, куди йти. Або, наприклад, вони знають, куди йти, але не вірять в те, що ця ситуація не стане предметом розголосу і пліток серед там кола її знайомих і так далі. І не хоче бути саме в цьому ракурсі. Або ще бояться більшого насильства, тому що якщо той, хто є агресором, умовно кажучи, в сім'ї по відношенню до жінки чи до дітей, дізнається, і жінка буде незахищена, то це ще додасть. Однозначно, так. Ну, це також є досить суттєвий аргумент. Тому, з одного боку, розуміння того, що є речі, які люди прийняли, а насправді є неприйнятними і поганими, а з іншого боку, захист держави і впевненість людей, що якщо вони звернуться, їм буде дійсно надана допомога, буде збережена анонімність, буде адекватне покарання до того членів сім'ї, хто собі це дозволив, оцей взаємозв'язок, він має працювати одночасно. Тому від держави в даному випадку в розв'язанні цієї проблематики залежить дуже багато. Держава повинна дати чіткий орієнтир і чіткий доказ того, що до неї, до цих інституцій, які створені, можна звертатися, можна отримати адекватну допомогу, розуміння і відповідно мати як наслідок чи якісь превентивні методи, чи покарання до кривдника.
Ви знаєте, свого часу ми як журналісти любили і любимо проводити журналістські розслідування. І колись був такий експеримент. Просто телефонувалося, от у випадку, що дійсно вдома існує загроза життю жінки і дітей, і чи не життю, а здоров'ю, так? І куди мала жінка звертатися? Жінка дзвонила у поліцію, у міліцію тодішню, чи соціальні служби. І дуже був цікавий зібраний матеріал відповідей. Ну, нічого, зранку помиритися, були такі відповіді. Були відповіді, що постукайте до сусідів, вам хтось має допомогти. А що ви не маєте мами, до якої ви маєте піти? Мене цікавить, чи це дійсно не було можливостей впливу на цю ситуацію, чи це байдужість окремих дійсно структур, які ви мали за це відповідати. От на який рівень був колись, тоді? І що сьогодні змінюється? І хто це має займатися? Які структури? Тому що держава так на законодавчому рівні розробляє закони і засоби як впливу, але хто має виконувати це? Ну, направду, інституції ці були створені вже давно. Наскільки вони були дієвими, це інше питання. Тобто можна звертатися в службу у справах дітей, в районі державній адміністрації, де створені спеціальні служби, в службу підтримки постраждалих осіб, в центри соціального обслуговування, до нас поліції, в суд. Але ви правильно сказали, байдужість. І в тому числі працівників цих центрів і цих посадових осіб, які мали цим займатися. Треба, по-перше, це кадрове рішення, це має бути повністю комунікаційно і психологічно налаштовані працівники і контроль держави за їх діяльністю. Ось. І на сьогоднішній день ми маємо нові зміни до законодавства, і я думаю, що ще будуть зміни до законодавства. Врегульована адміністративна і кримінальна відповідальність. Ми маємо вже на сьогоднішній день систематичне домашнє насильство карається як злочин і передбачає покарання у вигляді позбавлення волі. Систематичне – це означає, що два і більше. Це коли зафіксоване звернення. Зафіксоване звернення. Якщо це одне звернення, не систематичне, то це адміністративна відповідальність, яка тягне за собою покарання від штрафу до арешту. І на сьогоднішній день ведеться єдиний державний реєстр випадків домашнього насильства та насильства за ознакою статі, в якому вносяться всі відомості. І в цьому єдиному державному реєстрі він є закритий, але відслідковується, наскільки надана допомога постраждалим, чи потрібно обмежувальні заходи до кривдника застосовувати і так далі. Тому з цим веденням цього єдиного державного реєстру такий контроль є суттєвим. І ну я хочу сказати, що в принципі введення змін і посилення кримінальної адміністративної відповідальності, воно деяку частину тих, хто вважає це за правильним і це вчиняє, ну це буде діяти превентивно, тому що покарання потрібно буде все-таки відбувати. Але якщо є така потреба нагального вчинення таких дій, щоб зупинити насильника, так чи кривдника, людину, яка ну умовно кажучи, розбуянився. І не зупиняється. Ну, якщо у випадку існування безпосередньої загрози життю чи здоров'ю постраждалої особи з метою негайного припинення домашнього насильства, недопущення його продовження або повторного вчинення, уповноваженими підрозділами органів Нацполіції кривднику виноситься терміновий заборонний припис. І суд в межах 72 годин зобов'язаний розглянути таку заяву і встановити ось цей же обмежувальний припис, і кривдник у випадку його невиконання до нього застосовуються ну інші види покарання. Крім того, так само підрозділи органів Нацполіції мають право вживати заходи для припинення домашнього насильства та надання допомоги постраждалим особам, інформувати, по-перше, постраждалих осіб, зобов'язані інформувати постраждалих осіб про їх права, соціальні послуги, якими вони можуть скористатися. Ну і знову ж таки виносити термінові заборонні приписи стосовно кривдників. Це взяття їх на профілактичний облік, анулювання дозволів на право придбання, зберігання, носіння зброї та боєприпасів. У випадку, якщо вони вчиняють домашнє насильство, кривдників можуть позбавляти права на носіння зброї, а також можуть вилучати цю зброю і боєприпаси, якщо вони бачать, що людина може вести себе неврівноважно. Пані Іванко, тож що ми називаємо насильством у сім'ї? Класифікуйте, і чи воно роз'яснено, що є насильством, що не є, і чи це тільки фізичне, яким ще є насильство? Законодавець розрізняє чотири види домашнього насильства: це фізичне, сексуальне, психологічне і економічне насильство. Стереотипно думати, що якщо б'є,
то тільки тоді домашнє насильство. Ні. Фізичне насильство – це і ляпаси, стусани, штовханина, щипання, заподіяння тілесних ушкоджень, незаконне позбавлення волі, нанесення побоїв, залишення в небезпеці, ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані, ну, відповідно, заподіяння смерті і вчинення інших правопорушень насильницького характеру. Стосовно сексуального насильства – це будь-які діяння сексуального характеру, вчинені стосовно повнолітньої особи без її згоди, або стосовно дитини, незалежно від її згоди, або в присутності дитини. Примушування до акту сексуального характеру з третьою особою, а також інші правопорушення проти статевої свободи чи статевої недоторканності особи, в тому числі вчинені стосовно дитини або в її присутності. Психологічне насильство – це словесні образи, погрози, приниження, переслідування, залякування. Контроль у репродуктивній сфері, якщо такі дії або бездіяльність викликала у постраждалої особи побоювання за свою безпеку чи безпеку третіх осіб і спричинили емоційну невпевненість, нездатність захистити себе або завдали шкоди психічному здоров'ю особи. Це більше, знаєте, психологічне насильство, воно має тонку межу. І ще залежить від того, наскільки стресостійка особа, відносно якої вчиняються ті чи інші дії. Часом людина може навіть не усвідомлювати, що їй це насильство. Так, вона вважає це нормою свого життя, коли її постійно принижують, її ображають, її погрожують. І, ну, це як може бути, не дай Бог, як метод виховання навіть у багатьох сім'ях. Потім дитина з тими комплексами все життя розв'язується, і не факт, що вона зможе їх розв'язати за все своє доросле життя. Та ідеальна дружина. А ви знаєте, ідеальна дружина – це є проблема. Тому що, ну, є психологічний аспект. Що таке ідеальне? Ідеальна, ну, напевно, це якась гармонійність. Так, а ідеальне те, що записано в суспільстві або в окремій якійсь групі людей. А це може бути окрема група людей, які, наприклад, живуть в одному селі, або в одному районі, або в одній області, які мають якісь свої традиції, звичаї, да, або в окремій країні. Але це не означає, що оці ідеали сформовані за кілька там останніх десятків чи сотні років, вони насправді можуть бути ідеальними і можуть забезпечити гармонійне життя тієї чи іншої людини. Але коли людина не відчуває, чи потрібно їй, чи ні, чи вона гармонійно в цьому середовищі себе відчуває, то ці ідеальні шаблони можуть навпаки змусити її вчиняти зовсім нелюдські вчинки. Ну, хто така ідеальна жінка? Ви можете на це відповісти? Ну, в даному випадку, наскільки я розумію, це та, що мовчить і зі всім погоджується. А ідеальна мама? От я багато разів задавала собі таке запитання. Я думаю, що найкраще, що може дати, наприклад, мама чи тато своїм дітям, це любов. А від того слова і від тієї емоції слідують всі інші речі. Не можна поставити перед любов'ю там щось інше, якісь матеріальні там речі і все інше. Спочатку любов, а потім все, що супроводжує після цього почуття. Тому тут дуже тонка межа і розуміння. І от як в цих тонкощах себе почуває законодавець і ви як виконавці? Щоб це все дотриматись, кожна ситуація є інша. Для того, ну, є ж психологи, є психотерапевти. І соціальна служба. Так, і соціальна служба. Є речі, які стійка психологічна особа може сприймати і відкидати, і це її може не травмувати. Це все межа дозволеного, недозволеного, межа сприйняття. А для когось це може бути дійсно загрозою для психічного здоров'я. Є ще економічне насильство. І це четвертий такий блок насильства, який розрідняє законодавець. Це умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів, документів або можливості користуватися ними. Залишення без піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборону працювати, примушування до праці, заборону навчатися та інші правопорушення економічного характеру. Це теж є речі, які от в розрізі поняття економічного насильства. Я тут спостерігаю, наприклад, такі речі, які для багатьох, в принципі, що дуже прикро, є наявними у їхніх відносинах. Примушування до праці або заборона праці, примушування до навчання або заборона навчатися. Спонукати, напевно, треба і все інше, але є межа дозволеного, напевно. Кожен цю межу визначає в своїй сім'ї по-своєму, але коли це є деспотичні методи, ну, напевно, тоді ця межа переходить.
Пані Іванко, от економічне насильство для мене особисто нове. Я так ніколи на це не звертала уваги, тому що дійсно традиційно так виходить, що можливо це все й норма, так, але виявляється, це виокремлено, так. І які зміни саме в цьому питанні, і які нововведення? Поки що ми такої практики, наприклад, не маємо, але я думаю, що ви зі мною погодите, що під економічне насильство можна і підвести цю ситуацію, і зараз, яка на вустах у багатьох правників, з приводу неплатників аліментів. Чому міністерство почало зараз працювати так активно над цим питанням? Не тому, що, знову ж таки, проблема виникла сьогодні, а тому, що вона тривала багато років, і з цим треба щось робити. Так само, як і з іншими проблемами в державі. Але чому ми маємо випускати цю ситуацію? Ну, діти – наше майбутнє. Це не слова і не пафос. Це є реальні речі. Дуже добре, що 3 липня вже були проголосовані зміни до кількох законів, які стосуються, знову ж таки, збільшення відповідальності до тих, хто не платить аліменти вчасно. І також були враховані в цих законах ситуації, які впливали, в принципі, це були дискримінаційні закони, на які ніхто не звертав уваги. Тому що, наприклад, дитина, в якої один з батьків, який має сплачувати аліменти, був громадянином України, то всі 100% коштів аліментів йшли на рахунок дитини, а якщо батько був не громадянином України, то з цієї суми враховувався податок. Ну, стоїть питання, чому одна і інша дитина – одна дитина має отримати 100%, а інша має отримати на 19,5% менше від тих 100%. Зараз вирівняли цю норму, і 100% від суми аліментів будуть отримувати діти. Ось з приводу тих, хто невчасно платить аліменти, ну я хочу, напевно, їх розчарувати, тому що якщо раніше з лютого місяця ми мали право застосовувати до них обмежувальні заходи у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом, виїзду за кордон, полювання, носіння зброї, то якщо у них була заборгованість більше 6 місяців, з моменту набуття чинності закону ми зможемо такі методи обмежувальні застосовувати, якщо борг більше 4 місяців. Тобто не 6, а 4. А якщо це стосується плати аліментів на дитину-інваліда або на хвору дитину, то це 3 місяці. Тобто, якщо заборгованість перевищує 3 місяці, ми будемо застосовувати, і відповідно 4, якщо дитинка здорова, ми будемо застосовувати всі обмежувальні заходи автоматично. Будемо штрафувати тих батьків, яких є заборгованість більше року. Відповідно, незалежно від того, коли буде виникати борг, законом передбачено, що якщо цей борг виник і до набрання чинності цим законом, все рівно такі штрафні санкції будуть застосовуватися, і фактично ми будемо мати право на 20-30-50% штрафувати від суми боргу таких системних неплатників аліментів. Потрібно до своїх зобов'язань відноситись відповідально. А якщо відповідальності немає і зобов'язання не виконується, держава якраз відповідно через органи юстиції буде на таких боржників впливати дуже радикально. Пані Іванко, але от повернемося до насильства реального, сімейного, за закритими дверима. Коли таке воно здійснюється, на жаль, то куди звертатися тій людині, яка зазнала насильство? Чи це жінка, чи це дитина, чи це бувають ситуації, що це і батьки, так, старші люди? Так, так. Є дуже багато випадків, коли до стареньких батьків так відносяться. Це не поодинокі випадки. І коли їх виганяють на вулицю жебрати, це є у нас у Львові такі випадки, на жаль. Але це теж прояв насильства, і економічного теж. Звичайно. Що робити людині, яка, можливо, боїться сказати це сусідам, боїться сказати рідним, тому що її не зрозуміють, так? Особливо це діти. Куди звертатися? Є суб'єкти, які обліковують і розглядають заяви та повідомлення про застосування домашнього насильства. Вони створені при районних адміністраціях, служби у справах дітей і загальні спеціалізовані служби підтримки постраждалих осіб. Це центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, притулки для дітей, центри соціально-психологічної реабілітації дітей, соціально-реабілітаційні центри,
та інші заклади, в тому числі підрозділи органів Національної поліції України, суди у випадку заяв про видачу обмежувального припису стосовно кривдника. Що таке обмежувальний припис? Це коли той, хто постраждав, повідомляє ті органи, про які я говорю, про те, що вчиняється домашнє насильство, на протязі не більше як 72 годин той суб'єкт, до якого звернулась постраждала особа, у випадку, якщо він бачить, що потрібно обмежити чи співіснування з кривдником, чи якісь інші обмежувальні заходи вчинити стосовно кривдника і постраждалих осіб, для того, щоб не продовжувалося це насильство, подається до суду відповідне клопотання, і суд в терміновому порядку вирішує питання стосовно обмежувальних приписів, які повинен виконувати кривдник. Тобто це може бути ізоляція, а може бути зобов'язання там перебувати в тому чи іншому місці в певний період часу, окремо від постраждалих осіб. І у випадку, якщо кривдник цих приписів не виконує, до нього застосовується інша відповідальність, в тому числі арешт. Тобто це більш ефективно, ніж просто викликати поліцію? Поліція також є цим суб'єктом, і вони також ведуть реєстр цих повідомлень, і вони відображаються у цьому ж єдиному державному реєстрі, про який я говорила. Тому, в принципі, ну, виклик органів Нацполіції теж є можливим, тому що вони є якраз одним із тих суб'єктів, які займаються і які зобов'язані виконувати оці функції, які на них покладені в сфері домашнього насильства. Тобто, коли критична ситуація, то першим ділом можна до них. А так, потім звичайно. Вже... Ну, тим більше, що для людей це зручно, тому що вони знають номер телефону, і це доступно. Зрозуміло. Ви знаєте, я хочу сказати, що, в принципі, така увага держави до цього питання, яка виникла сьогодні, дає надію, що все ж таки ці структури, які діяли, зараз діють і будуть діяти, стануть реально тими структурами, куди люди зможуть звернутися. Говорити, що зараз це 100% так, що прийняли зміни до закону кілька місяців тому, і вже це сталося, це обманювати і мене, і вас. Це має якраз зараз відбуватися, становлення цих структур такими, якими вони дійсно будуть відповідати своїй місії. Ось, тому говорити про те, що прийняли закон, є кримінальна відповідальність, є адміністративна відповідальність, є ці суб'єкти, і все питання вирішено? Ні. Далі розробляється програма стосовно утворення і функціонування цих суб'єктів. І добре, що це розпочалось. І я думаю, що скоро ми побачимо дійсно оці кол-центри, точки доступу до цих суб'єктів, які можуть надавати і психологічну допомогу, і юридичну допомогу, і вони будуть дієвими. Крім цього, я хочу сказати, що не потрібно забувати, що створена система безоплатної допомоги, і безоплатна вторинна допомога надає право таким постраждалим особам скористатися і адвокатом, якому платить держава, якому не потрібно платити кошти для того, щоб захистити те чи інше право. Тому ці особи, вони підпадають в перелік якраз тих, хто може скористатися фаховою юридичною допомогою безоплатно. І, зрештою, навіть такий факт уваги на рівні законодавства і створення структур можливо вплине на кривдників, як ви говорите, і вони задумаються, чи вчиняти ці дії, чи не вчиняти. Тому що, як відомо, що безкарність і вседозволеність, вона поширюється, і якщо це сходить з рук, то це означає, що це можна продовжувати. Так. І це навіть сам факт цих законів, і навіть якщо це і початок, і це тільки початок дороги, то це вже є плюс, це вже є позитивно, тільки важливо. Важливо, щоб усі повірили в те, що це діє, що це є, і що ми таки зможемо спільно вирішувати ці проблеми, що є якраз законодавчі важелі впливу. Не тільки, що сусіди мають зібратися і захищати ту чи іншу жінку чи дітей і наживати собі тим самим ворогів. Я думаю, що введення кримінальної відповідальності – це дуже суттєво, тому що скільки ми знаємо таких дебоширів, відносно яких складалися роками ці всі постанови, притягувалися, давали їм там якийсь штраф невеличкий, один раз, другий раз, третій раз, ну і що? Нічим це все не закінчувалося. Або ще гірше закінчилось. Якщо це система, то це вже є кримінальна відповідальність. А це вже лякає. Отож, що може закінчитися не так. Гратами. Так? І знову ж таки, можна повернутися до проблеми в сім'ї. Ну, всі дорослі люди, виховуючи дітей, повинні розуміти, що їхня поведінка – це є приклад. Тільки власний приклад може сформувати ті речі, які можуть потім знадобитися в дорослому житті дитини. А наші, насправді, дорослі розповіді для дітей – це щось таке, це ілюзія.
тільки прикладом можна показати, що правильно і що неправильно. І дитина собі висновок зробить, і дитина зробить самий правильний висновок. А в нас, в жінок, є оця така ментальність, що нас можна, напевно, ображати. Бо так, знову ж таки, живуть сусідка там, родичка, а в них ще гірше. Оце треба, з цим треба працювати. З тим, що гідність потрібно берегти кожній, незалежно від статусу, і треба цю гідність оберігати. Сьогодні у полі зору Львівського радіо було, на жаль, домашнє насильство. Яке воно, як воно проявляється, і як сьогодні держава і усі відповідні органи реагують на прояви домашнього насильства. І говорили ми сьогодні з керівником Головного територіального управління юстиції у Львівській області пані Іванною Смачило. Дякую вам, пані Іванно. Дякую. За таку вичерпну розповідь. І я сподіваюся, що таки спільними зусиллями ми будемо позбуватися усіх негативних проявів у нашому суспільстві. Дякую вам. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка.